трудовий шлях на РЕС Едуард Омельчук розпочав з реакторного цеху номер 1 три роки тому. Стати частинкою атомників енергогенеруючого підприємства було для нього дитячою мрією. Мої родичі і батьки безпосередньо працюють на атомній електричній станції, і вони мені розказали, що от атомна енергетика – це одна із перспективних ніж. Герой цього сюжету нараз працевлаштувався після закінчення магістратури Київського політехнічного університету імені Ігоря Сікорського, де здобув спеціальність «Атомна енергетика». Ще на третьому курсі Едуард уклав тристоронній договір із Рівненською АЕС, адже мав неабияке бажання працювати саме на атомній станції. Я що питав, мені завжди допомагали, я вдячний керівництву, як і начальнику, так і заступникам начальника, і безпосередньо своїй зміні ГЕ. Едуард Омельчук – один із трьох молодих спеціалістів Рівненської АЕС, які цьогоріч брали участь у конкурсі «Атомні інноватори». Організовує та проводить його Українське ядерне товариство. Мета – сприяти розвитку новітніх технологій в атомній галузі. У конкурсі інноваційних розробок Едуард представив проєкт на тему «Підготовка та підвищення ефективності ремонту та експлуатаційних робіт за допомогою використання 3D-моделювання. Ця тема нам надасть покращення і підвищення ефективності проведення як і ремонтних, так і експлуатаційних робіт. Воно забезпечить нам проведення попереднього інструктажу, можливості проведення попереднього інструктажу як ремонтному, так і підрядному персоналу. Також забезпечить проведення безпосередньо навчання і тренування державних пожежно-рятувальних підрозділів. Будемо через комп'ютер спостерігати і відмічати необхідні дефекти, щоб потім нам зекономити час. Робота молодого атомника посіла друге місце. Свій проєкт він також представив на фіналі щорічного конкурсу Innovations for Nuclear Europe, який пройшов у червні поточного року під час міжнародного форуму «Стійкі ядерні інновації» у місті Софія, Болгарія. Серед учасників були представники 8 країн. Вперше серед конкурсантів – Україна. Міжнародне журі високо оцінило роботу молодого спеціаліста Рівненської АЕС. Його доповідь отримала за заохочувальне місце. Було два різних критерії оцінювання безпосередньо цього конкурсу. Перший критерій – це було оцінювання безпосередньо журі, а друге оцінювання – це був критерій через глядацькі симпатії. Їм видавали спеціальні такі бланки, де вони мали 8 команд, оцінити від кількості до 1 до 4. І по оцінюванню оцих от всіх бланків від всіх представників Україна зайняла друге місце. А вже по конкурсу самого журі, то вже вони віддали перемогу Німеччині. Перше місце, друге місце зайняла Іспанія і третє місце зайняла Франція. В межах міжнародного форуму та конкурсу за сприяння болгарського ядерного товариства учасники з України мали змогу відвідати АЕС «Козлодуй». Під час екскурсії нас також завели на повномасштабний тренажер, де ми зустріли дуже багато жінок під час відвідування. І одне із питань, яке в мене виникло, чи жінки взагалі працюють на блочному щиті управління. Що мені сказали, що в них жінки займають посади як і провідних інженерів, так і начальників змін, і майже аж до начальників змін станції. Тобто це говорить про те, що жінки і чоловіки, вони рівні між собою. Молодий енергетик прагне постійно розвиватися. Нині перебуває у резерві на посаду інженера з експлуатації реакторної установки. Плани на майбутнє амбітні. Вважає, що в реаліях сьогодення атомна енергетика повинна розвиватися, і молодь має працювати над перспективою і, що важливо, підтримувати тих, хто на лінії вогню бореться з окупантом. Олена Муляр, Павло Жих, УІТА ЗГРС для 12-го каналу.